Минулого року бічівцівська поліклініка перейшла на альтернативне опалення. Опалення дровами є набагато економнішим у порівнянні з газом. Ми зараз опалюємо поліклініку і соціальний центр. Опалюємо дровами уже рік того року. Ми десь приблизно зекономили, тому що різниця в ціні між тими об'ємами газу, які були які спалювали раніше, і об'ємами дров, десь приблизно становила 320 тисяч за опалювальний сезон. Альтернативне опалення дозволило зекономити 320 тисяч гривень. У цьому році газ значно подорожчав. Тож опалювання дровами буде ще вигіднішим при обігрівій приміщенні в 1200 метрів метрів. Квадратних швидше ще був придбаний котел, якраз власне для твердих для для опалення для твердого опалення. А цього року заплановано і в принципі закладено в бюджет покупка нового котла, який буде набагато ефективніший, бо цей старий, ну, старий ще такий, а це буде піролізний котел, якщо вийде це. І ну, де буде менший розхід і шадров, на опалювальний сезон потрібно близько 320 метрів кубічних дров. Зараз уже є третя частина. Дерево завозиться і складується. Взимку поліклініка і реабілітаційний центр для людей похилого віку будуть з теплом.